Ну от уявімо собі таку ситуацію: непереможна армія з бойовими слонами, з якоюсь найкращою зброєю, загартованими воїнами йде в атаку. Угу. І що ви думаєте? Вона зазнає тотального розгрому від звичайної корови та якогось старого діда з дерев'яною палицею. Так, це звучить як абсолютно абсурдний міф, або, знаєте, якась сюрреалістична комедія. Точно. Але от автор матеріалів, у які ми сьогодні занурюємося, стверджує, що це взагалі не казка, що це, така собі перша в історії людства задокументована інструкція з біохакінгу. Абсолютно. І це інструкція з перепрограмування реальності. Текст дійсно бере класичний індійський епос і просто вивертає його на виворіт. Ми говоримо про есе, присвячене Вішвамітрі. Це той самий ведичний мудрець, так? Саме так. Але джерело розглядає його не як, знаєте, міфічного старця, а як такого собі ведичного Прометея. Ведичний Прометей звучить потужно. Угу. Автор називає його першим теотехнократом в історії. Тобто, якщо читати ці тексти через призму сучасної кібернетики, то всі ці духовні практики минулого раптом перестають бути містикою. А чим вони тоді стають? Вони перетворюються на прагматичні технології. Це буквально інструкції зі злому вихідного коду нашого Всесвіту. Ого. Спробуємо розібрати це на деталі, бо мене найбільше зачепив саме цей початковий конфлікт, який, власне, запускає всю історію. Так, історія з царем Каушикою. Саме з ним. Отже, маємо цього царя. Він, такий могутній правитель, альфа-хижак свого часу. У нього є влада, багатство, величезна армія. Абсолютний майстер матеріального світу, я б сказав. От-от. І він зустрічає мудреця у Васіштху. А в того є корова на ім'я Камадхену. І тут джерело робить такий цікавий трюк. Воно описує цю корову не як свійську тварину. Так, це дуже цікавий момент матеріалу. Як ми взагалі маємо сприймати цю перемогу діда з палицею над мечами в контексті хакінгу? Це ж виглядає, ніби хтось прийшов із мечем на ядерну війну. Або намагається фізичними кулаками побити комп'ютерний вірус. Знаєте, автор пропонує поглянути на це як на зіткнення двох різних операційних систем. Так, розкажіть про це детальніше. Каушика оперує на рівні заліза. Тобто фізичною масою кінетичної енергії. Для нього реальність – це те, що можна вдарити мечем. Зрозуміло. А мудрець? А Вашіштха оперує на рівні вихідного коду. Його посох, він називається Браманда. Це не фізична зброя. Текст пояснює, що це інструмент, який черпає чисту енергію створення прямо з космосу. Тобто він не б'ється з армією фізично? Ні, взагалі ні. Він просто деактивує їхню зброю на рівні базових законів фізики. Це як вимкнути живлення у системі. Ага. Тобто цар прийшов на програмістський батл із сокирою і навіть не зрозумів цього, поки його систему просто не стерли. Точно. І автор називає цей момент онтологічним шоком. Онтологічний шок. Мені здається, це взагалі ключовий концепт тут, бо це ж не просто програш у битві. Це повне руйнування фундаменту реальності. Каушика усвідомлює, що все його життя, вся ця міськова міць – це просто сміття перед лицем чистої духовної енергії. Знаєте, таке приниження зазвичай ламає людей. Більшість би просто впала в депресію або збожеволіла. Абсолютно. Звичайна людина так би і зробила. Але Каушика робить щось інше. Він не йде плакати, він бере цю чорну токсичну енергію своєї люті і перетворює її на паливо. Це дуже влучне порівняння. Мені це нагадує ситуацію з професійним спортом. От буває, спортсмена так жорстоко розгромили публічно, а він використовує цю отруту ганьби, щоб тренуватися з шаленою люттю. Тільки тут масштаби космічні. Так, і джерело тут навіть порівнює цей процес із концепцією Костянтина Ціолковського. Знаєте, щодо космічних ракет. Про ракети це цікаво. Як саме воно працює? Щоб ракета подолала земне тяжіння, їй потрібен реактивний рух. Вона спалює паливо і відкидає відпрацьовані ступені. Логічно. Так от, автор стверджує, що Каушика винаходить реактивний рух духу, щоб подолати духовну гравітацію. Цей процес називається тапас, тобто аскеза. Стривайте, але ж класична аскеза – це типу сидіти в печері, не їсти, мовчати. Це якось не дуже схоже на розробку високотехнологічної зброї. Зовні так, але механіка полягає у створенні колосального внутрішнього тертя. Коли він відмовляється від сну, їжі, реакцій, він створює штучний конфлікт між свідомістю та тілом.
Тобто це не пасивність, це внутрішня боротьба? Саме так. Це генерує внутрішній жар, такий собі ядерний реактор, що плавить карму. Автор згадує алхімічний принцип «розчиняй і згущуй». Сольвет коагула, так? Угу. Старе его царя розчиняється в кислоті цього тапасу. Із цього розчину викристалізовується нова незламна воля. Її мета – здобути права адміністратора Всесвіту. Права адміністратора – це ж класика кібербезпеки. Будь-хто вам скаже, коли звичайний юзер починає стукати у двері root доступу, система моментально надішле антивірус. Абсолютно. І в цій історії система – це архітектура Всесвіту. Керована богами, яких джерело називає архонтами, так? І вони бачать цей баг у системі. Вони бачать аномалію. Смертний генерує стільки енергії, що це загрожує балансу. І вони посилають до нього, біологічну зброю. Медову пастку. Точно. Вони надсилають прекрасних апсар. Першою йде Менака, яка є втіленням Хіті. Вона б'є в найглибшу частину людського коду. В інстинкт розмноження. Тобто базовий біологічний баг. І Вішвамітра, він же тепер так себе називає, він падає, так? Так, його біологічна програма перемагає волю. Він втрачає роки аскези, прив'язується до неї, у них навіть народжується дитина. Ого. Тобто антивірус спрацював. Система ніби нейтралізувала хакера. Здавалося б так, але те, що він робить далі, показує, чому він незвичайний користувач. Він проводить аудит свого коду. Це те, що в тексті називається сватхаяя. Так, самодослідження. Він не впадає у відчай, а аналізує збій на рівні нейрохімії і безжально відкидає цю прив'язаність. Звучить жорстоко, якщо чесно, залишити дитину. У людському розумінні так. Але в логіці досягнення абсолютної волі це просто видалення вразливого модуля. І тоді система робить наступний крок. Боги надсилають другу апсару – рампху. Але цього разу атака йде через гнів, правильно? Угу. Рамха намагається його спокусити. Він розуміє, що це пастка, обурюється і проклинає її. І знову все втрачає. Тому що гнів – це, перегрів системи. Він спалив свої ресурси через гординю. Він буквально тестує власну душу на помилки. Саме так. І тут джерело робить дуже цікаве порівняння з Нео, з Матриці. Розкажіть, бо Нео ж теж типу хакер реальності? Так, Нео зламав систему, зупиняв кулі, але автор зазначає, що Нео так і залишився рабом своєї людської природи, любові до Трініті. Тобто в нього залишився баг, який архітектор міг використати? Абсолютно. А Вішвамітра пожертвував усім людським заради ідеалу. Він більший за Нео, більший навіть за Ісуса в цьому контексті, бо Ісус мав божественну природу від початку. А Вішвамітра кує свою волю з власних помилок. Він вчиться інтегрувати ці баги. Добре, уявімо, він закрив усі вразливості. Що відбувається, коли ця ідеальна воля стикається з фізичними межами реальності? Це кульмінація, історія царя Трішанку. Це той, що захотів потрапити на небеса у фізичному тілі, що є порушенням законів фізики? Так, боги кажуть йому «ні», і він починає падати. Тоді Вішвамітра силою думки Санкальпа Шакті зупиняє його прямо в космосі. Почекайте. Тобто, коли йому сказали, що в цьому будинку немає місця, він не просто розбив стелю, він буквально побудував новий поверх у повітрі? Більше того, він створює власні зірки, Південний Хрест, нові паралельні небеса для цього царя. Це становлення Деміургом. Він написав нову операційну систему Всесвіту. Угу. І стара система змушена визнати його код легітимним. Сам Васішиштха визнає його рівним творцеві. Неймовірно. І знаєте, тут джерело робить такий несподіваний крок. Автор прослідковує цей паттерн хакера реальності через усю історію до сучасності. Так, цей прометеївський дух. Ехнатон, Соломон, Джордано Бруно – усі вони проходили через онтологічний шок і створювали нові правила. І тут я хочу одразу наголосити для всіх, що ми зараз просто аналізуємо ідеї автора, ми не займаємо жодних політичних позицій. Автор накладає цей шаблон на сучасну геополітику. Так, він проводить дуже сміливу паралель. З президентом України Володимиром Зеленським. Автор порівнює Зеленського до повномасштабного вторгнення такого собі короля медіа-імперії з царем Каушикою. Механіка цієї паралелі, яку пропонує автор, дійсно чітка. Вторгнення стає тим самим абсолютним онтологічним шоком, точкою анігіляції минулої ідентичності.
І автор аналізує знамениту фразу «мені потрібна зброя, а не евакуація» не просто як комунікацію. Він бачить у цьому сучасний еквівалент Санкальпа-Шакті. Так, сконцентрованої волі. Коли світова система, сучасні архонти, прагматики радили здатися, виникає цей імпульс, який змушує систему змінити правила. Тобто наймогутнішою зброєю виявляється не сталь, не гроші, а ця незламна воля, яка відмовляється приймати реальність як данність. Це надзвичайно цікавий ракурс від автора. Згоден. Це показує, що шаблон працює на рівні глобальної політики. Але ж, що робити звичайній людині? От ми читаємо цей маніфест теотехнократа. Як використати його сьогодні, в епоху ЩІ та алгоритмів? Ми ж делегуємо мислення машинам. І це головна пастка. Автор підкреслює, що технології – це лише продовження волі. Якщо воля слабка, гаджети стають просто позолоченими кайданами. Цифровою в'язницею. Точно. Шлях для нас сьогодні – це цифровий аскетизм. Треба фокусувати увагу. Використовувати трекінг біометрії, щоб виявляти свої слабкості на рівні нейрохімії. Тобто головний меседж такий. Ми не повинні дозволяти штучному інтелекту думати за нас. Ми маємо використовувати його, щоб зробити апгрейд власного заліза, щоб думати краще. Саме так. Спочатку мета, навіщо ми це робимо, а потім інструмент. Еволюція має починатися з апгрейду духу. Яке круте формулювання. Підсумовуючи наше сьогоднішнє занурення в матеріали, можна сказати, що Вішвамітра доводить, людина не є кінцевим продуктом. Угу. Ми – будівельний матеріал для творців. Абсолютно. Але, знаєте, мене не відпускає одна фінальна думка. Ми ж зараз постійно зливаємося з технологіями. Смартфони стали нашою пам'яттю, алгоритми знають наші бажання. Це правда. Що станеться, якщо системні адміністратори нашого світу, ці техногіганти, вирішать надіслати своїх власних сучасних апсар? Цифрові спокуси. Так. Ідеально персоналізовані, згенеровані штучним інтелектом спокуси, які б'ють саме в наші вразливості. І саме тоді, коли ми хочемо сфокусуватися на чомусь великому. Це дуже реалістичний сценарій. І от питання, над яким варто задуматися кожному з нас. Чи матимемо ми достатньо прав адміністратора у власній голові, щоб розпізнати цю пастку і не збитися зі шляху? Залишимо це питання відкритим.